вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. Студії працює Владислава Стецюк. Про важливі події та цікаві факти Рівного і області очима наших журналістів ми розповімо вже за мить. Або тролейбуси, або ремонт доріг. Такий непростий вибір перед міською владою може поставити новий законопроект, який нині зареєстрований у Верховній Раді. Згідно з цим документом, за перевезення пільгових категорій пасажирів змушене буде платити місто, а не держава. А це для міської скарбниці – катастрофа, відкидається очільник Рівного Володимир Хомко. Вихід шукали під час чергового засідання Рівненського міськвиконкому. Що вирішили та які ще питання були на порядку денному – дізнаєтесь далі. І знову дірка від бублика. Міський бюджет вкотре перевиконали. Втім, місту від цього жодної користі. Усі кошти попрямують до столиці. Адже держава в черговий раз недофінансувала делеговані повноваження. План виконаний на 104,9%. Такий розмір перевиконання нам не дає права на перерозподіл суми перевиконання доходів по загальному фонду. Крім того, якщо ми трошки зайдемо далі, станом на 1.08, у нас спостерігається зниження виконання плану власних доходів по загальному фонду за 7 місяців. Коли на 1.07 було 104,9, на 1.08 – 104,9%. Нарікали на державу і під час розгляду питання про надання пільгового проїзду у тролейбусах. Нам держава повинна 18 мільйонів гривень. Віддайте нам 18 мільйонів, і всі питання по тролейбусу будуть зняті. Обурив Володимира Хомка і новий законопроект, який нині зареєстрований у Верховній Раді. Згідно з цим документом, за перевезення пільговиків змушено буде платити місто, а не держава. Керманич Рівного запевняє, для міського бюджету це катастрофа. Це буде сильно ударити по місцевих бюджетах, і це буде незасфальтовані вулиці, не покриті такі. Тому звертайтеся через своїх депутатів, які представляють вас там. Беріться під контроль від опозиції, від влади і так далі. Не дайте провести цьому документу. Тому що це буде для всіх місцевих бюджетів, це буде катастрофа. Суперечки під час засідання виникли і під час розгляду питання про доповнення комісії, яка спостерігатиме за підготовкою ЖКГ до роботи в осінньо-зимовий період. Зокрема, проти кандидатур Ігоря Мічуди та Івана Солодухи виступив Володимир Хомко. Мовляв, у них у цій справі є свій бізнесовий інтерес. Нічого проти Мічуди немає, але в нього дійсно є свій інтерес, так як у будь-якого. То для чого його включати в комісію, яка вирішує, кому це платити? Ну, погодьте зі мною. Будь ласка, як сприймає, хоче громадського, зараз я залишиться цей чоловік. Якщо буде громадянин, який не має бізнесу, ми його включимо, без питань. Окрім того, члени міськвиконкому дали добро на продовження роботи до 12-ї години ночі одного із місцевих кафе, а також до 23-ї – магазину, що по вулиці Міцкевича. Останній знаходиться у житловому будинку. Тому перш ніж дозволити працювати допізна, цікавились у мешканців, чи вони не проти. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. З 15 серпня буде перекрито рух автомобільного транспорту на ділянці вулиці Соборної від Суму до органного залу в зв'язку з ремонтними роботами. Отже, від 6 ранку четверга 15 серпня до 6 ранку понеділка 19 серпня рух на цій ділянці дороги буде перекрито. Влада міста просить вибачення у рівнян за незручності і просить з розумінням поставитись до необхідності перекриття вулиці Соборної у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. Взяти опіку над сиротами та створити дитячий будинок сімейного типу вже є давньою мрією рівненського подружжя Чубаїв. Пройшовши непростий шлях паперової тягунини, сімейній парі вдалося отримати підтримку з боку чинної влади на виділення житла під дитячий будинок та навіть гроші на його ремонт. Проте не все так склалося, як гадалося, адже свого новосілля велика родина чекає вже рік. Чому у селі, де вже давно мав панувати затишок, досі обдерті стіни, намагались з'ясувати наші журналісти. Виділенням п'ятикімнатної квартири місцева влада в свій час підтримала ініціативу подружжя Чубаїв щодо створення дитячого будинку сімейного типу. Проте омріяні квадратні метри були в настільки жахливому стані, що потребували капітального ремонту. На це міські чиновники спрямували 175 тисяч гривень. Під кінець травня виконавцю ремонтних робіт, а саме фірмі «Аквабутмонтаж», було перераховано близько 80 тисяч гривень авансу. Ті, в свою чергу, зобов'язались за 2-3 місяці виконати усі ремонтні роботи. Проте, за словами Олександра Чубая, лише нині будівельники взялися за активну роботу. Якісь невеличкі об'єми, вони робилися, там каналізація, але на протязі цього часу,
щоб можна було сказати, що почався капітальний ремонт, то це важко сказати. От по слів будівельників, що 3 дні тому вони почали робити. Директор фірми-підрядника коментувати на камеру ситуацію з затримкою ремонтних робіт відмовився. В приватній же розмові чоловік в доступній формі також не спромігся пояснити причини такого простою. Лише озвучував то одні, то інші строки здачі квартири. Розповідав про проєктні невідповідності та малу заробітну плату його робітників. Подібні обіцянки Олександр Чубай вже сприймає як банальні відмовки. Стільки разів мені підрядник вже говорив, коли буде кінець або коли буде початок, що в мене немає віри жодним словам. Тобто, якщо буде факт, я його з радістю прийму, і я б хотів би, щоб воно так було. Але поки його немає, для мене це все як видумка просто. Тому якби ця ситуація дуже складна, що постійно ти чуєш якісь слова, які не відповідають дійсності. На момент приїзду нашої знімальної групи в майбутньому помешканні багатодітної родини бетонували підлогу. Відтак, з такими темпами досить важко спрогнозувати дату завершення ремонту квартири. Адже ще необхідно вирівняти та утеплити стіни, вставити вікна і лише тоді переходити до косметичного ремонту. Тому, схоже, з такими темпами дитячий сміх у цих квадратних метрах залунає ще не скоро. Слава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Лебединку чепурять. Реконструкція парку молоді триває від початку літа. Нині тут асфальтують доріжки. Зокрема, у вівторок, 13 серпня, дорожники проводили до ладу алею, яка веде від краєзнавчого музею до торговельного центру. Окрім того, на Лебединці поступово замінюють бордюри та встановлюють нові антивандальні лавочки. В планах також розмістити посеред озера плаваючий водограй, який повинен вирішити проблему щорічного цвітіння води. Гроші на його встановлення уже виділили з міського бюджету. Навіть більше встигли замовити водограй. Загалом привести до ладу найромантичнішу місцину Рівного – Лебединку планують до 25 серпня. Також до Дня міста у парку молоді готують для рівнян іще один сюрприз. Я сьогодні домовився з директором зоопарку. Ми хочемо запустити Дня міста ще пару чорних лебедів. Не знаю, що з цього буде, бо вони конфліктують між собою в природі. Подивимося, як. Дуже було б гарно, щоб плавали білі і чорні лебеді поруч. І замовили фонтан. Так що от все, що в цьому році буде, все абсолютно те, що ми запланували, в цьому році закінчимо. Держадміністрації Данило Курилкевич написав заяву про звільнення займаної посади. Це підтвердив 14 серпня голова Рівненської облдержадміністрації Василь Берташ. Водночас офіційно Данило Курилкевич іще не звільнений. Як повідомляє Рівненський інформаційний портал, нині заява голови Дубенської райдержадміністрації передана у встановленому порядку на розгляд президента України. До того часу теоретично Данило Курилкевич може відкликати свою заяву. Нагадаємо, що офіційно Данило Курилкевич зараз перебуває у відпустці. Обов'язки голови Дубенської райдержадміністрації виконує перший заступник голови РДА Микола Гусь. Рівненська громадська рада хоче контролювати рішення влади. Під час круглого столу представники обговорили методологію проведення антикорупційної експертизи проєктів нормативно-правових актів з метою виявлення правопорушень та зловживань владою. На Рівненщині таких операцій представники громадської ради поки не проводять. Що заважає та хто відповідальний за подібний моніторинг, з'ясовували наші журналісти. Громадські антикорупційні експертизи проєктів нормативно-правових актів – це складна схема досліджень, що дозволяє фахівцям виявити та усунути правопорушення, себто в більшості випадків зловживання владою. На Рівненщині громадська рада, що функціонує при облдержадміністрації, має право організовувати такі експертизи, проте ще жодної не провела. Бракує компетентності і також кажуть, аби контролювати доцільність та легітимність рішень влади, у них замало доступу до необхідної інформації. Констатують, багато чого вирішують за нашою спиною. На сьогоднішній день у нас в обласній адміністрації є темні чорні ящики. Це приймається, підписується і ніхто про це не знає. Цьому є конкретні підтвердження. Підтвердження, ми до цього зверталися по землі, раз. До цього ми зверталися, провели провели експертизу громадську, програму виконання забезпечення житлом військовослужбовців, робочу комісію склали. Далі не можу навіть знайти відповідь на сьогоднішній день від Кабінету міністрів України. Спеціалісти ж Головного управління юстиції області радять налагодити тісну співпрацю з різними структурами апарату облдержадміністрації. Це треба, напевно, що зробити таким чином. Написати, можливо, буде звернення від громадської ради на всі структурні підрозділи обласної державної адміністрації з проханням
фінансуванням, при підготовці проєктів нормативно-правових актів надавати ці проєкти, які вони хочуть прийняти, для проведення громадської антикорупційної експертизи. Бо тут треба трошки розрізняти поняття. У нас є антикорупційна експертиза, яку проводить управління юстиції, і є громадська антикорупційна експертиза. Пройти спеціальне навчання, аби підвищити свою компетентність як чиновникам, так і представникам громадських організацій, пропонують консультанти з питань запобігання та виявлення корупції апарату облдержадміністрації. На вересень місяць ми хочемо провести навчання державних службовців, представників громадських організацій, можливо, громадських діячів, для того, щоб ми врешті-решт усі разом розібралися, що ж насправді є і нормативно-правовим актом, що ми можемо відповідно, що підлягає відповідно антикорупційній експертизі, і так далі. В результаті круглого столу громадська рада сформувала звернення до очільника області, щоб отримати змогу ознайомитись з усіма проектами нормативно-правових актів. Також звернення до Кабміну з проханням розробити положення проведення громадських антикорупційних експертиз. І все заради вироблення реального механізму контролю громадськості над рішенням чинної влади. Подекуди такої далекої від насущних проблем суспільства. Ірина Мороз, В'ячеслав Кошовець, випуск новин. Сані до зими потрібно готувати влітку. Цю народну мудрість пам'ятають і у Рівненському шляхово-експлуатаційному управлінні автомобільних доріг. Аби взимку вистачило техніки боротися зі сніговими заметами, нині оновлюють свій автопарк. Загалом на обновки із міської скарбнички їм виділили 1,5 мільйона гривень. Один автомобіль у ШЕО вже придбали. У планах ще декілька. Далі пряма мова. Придбано цей автомобіль разом з навісним обладнанням. Це і відвал, в тому числі і прилади для розсипання снігу. Такі ще є вже автомобілі, вже порядка в нас буде разом 6 штук. От, щодо оновлення парку, то звісна річ, ще є автомобілі, яким по 30 і більше років. Відповідно, ми живемо, наші мешканці вимагають з кожним роком все більше надання якісного прибирання вулиць, тому, відповідно, потрібно купуватися інші автомобілі. Старі потрібно списувати, а нові придбувати. Але ж питання все в іншому, питання фінансування. На цей рік ще заплануємо придбати грейдер в ШЕВО, а також 2 міні-трактори на базі виробництва «Білорусь». Все. Більше новин шукайте на нашому сайті. Також чекаємо ваших дзвінків до редакції за телефоном 45 10 70. Я ж прощаюсь з вами лише до завтра. Побачимось на цьому ж каналі в цей же час. На все добре.